мовчают. Нічого собі, казки, що мовчають. Ух, як цікаво. Як цікаво, подивимо, що там таке. Ого! Соромно перед Соловейком. Ух, як цікаво, що ж це соромно. Ты ж пухна.
Справді, я завтра так і зроблю.
Ще дуже рано, а треба збиратися до школи. Ви хочете спати, Яринці, але ж треба нарешті подушку прочити. Лінощі з неї вибити. Зараз я тебе виб'ю, гарно, удачу подушку. Давай побачу! Це була!
Дякую. Будь ласка, так? А ви знаєте, як дякують акторам? Дякую.